пан Маркус від провідної фабрики «Шик Галичина», який рекомендований для щоденного сміття. Його загальні розміри – ширина 2,40 м, глибина 1 метр та 5 см та висота 92 см. На замовлення ви можете обрати потрібні для вас колір та тканину. Механізм розкладання дивану – Єврокниж. Також тут є велика ніша для зберігання ваших речей. При трансформації диван утворює спальне місце розміру 1,50 м на 1,93 м. Також тут дерев'яний каркас та якісне наповнення.